Оболонський районний суд Києва сьогодні продовжив засідання у справі про держзраду екс-президента України Віктора Януковича. На минулому засіданні були допитані двоє свідків сторони звинувачення – Арсен Аваков і Арсеній Яценюк. Раніше були розглянуті висновки судово-економічної та семантико-лінгвістичної експертизи. Прокурор Руслан Кравченко подав клопотання про допит свідків. Під час суд частково задовільнив його. За клопотанням прокурорів на дачу свідчень запрошені президент України Петро Порошенко, голова Ради Андрій Парубій та секретар РНБО Олександр Турчинов та багато інших людей. Ну а Оболонський районний суд міста Києва під час розгляду справи про державну зраду екс-президента України Віктора Януковича відмовив його захисту у відводі колегії суддів. Про це заявив головуючий суддя Владислав Дев'ятко під час судового засідання. Відтак, справу розглядає колегія суддів на чолі з головуючим суддею Владиславом Дев'ятко та суддями Костянтином Васалатієм і Максимом Тітовим. Ну і наразі ми зв'язуємося із політичним експертом Андрієм Золотарьовим для того, щоб із ним обговорити більш детально цю справу. Справу, що тримає вже 4 роки, справу Віктора Януковича, але тим не менш дуже багато затягували і дуже багато різноманітних спроб відсрочити момент повноцінний суду, так, ну, закінчення судів. І в нас вже є на зв'язку Андрій Золотарьов, політичний експерт. Андрію, доброго вечора. Добрий вечір. Андрію, ну от хотілося б із вами обговорити чергові розмови, так, і в цілому чергові засідання у справі про держзраду екс-президента України Віктора Януковича. От наразі знаємо, що на минулому засіданні були допитані Арсен Аваков і Арсеній Яценюк. Також наразі намагаються домовитися із президентом України Петром Порошенко, головою Ради Андрієм Парубієм і секретарем РНБО Олександром Турчиновим, і також їх допросити. На вашу думку, чи буде з цього якась користь? І на вашу думку, наскільки це зможе повпливати на подальший розвиток цієї справи в цілому? Ну, во-первых, для власті дуже важливо отримати судебний вердикт в деле Януковича, ибо до сих пор нет никаких четких доказательств преступного характера предыдущей власти. Даже те деятели режима Януковича, которые были в международном розыске, по сути, с него сняты. А это ставит вопрос о легитимности власти нынешней. Именно поэтому мне кажется, что сейчас новый срок окончания судебного процесса по Януковичу, об этом широко уже не говорится, как это было летом, ко Дню независимости, когда назначали дату. Но мне кажется, к февралю, до президентских выборов в России, до марта успеть получить вердикт. И понятно, что здесь сторона защиты Януковича, она будет и тянуть время, и, скажем, ставить обвинение в неудобную, скажем так, не самую удобную для него позицию. Ну вот ход с рокировкой адвокатов, когда вроде бы уже нашли приемлемого для Генпрокуратуры адвоката, возвращение в судебный процесс Виталия Сердюка резко, скажем так, изменило ситуацию на процессе, и мы видели достаточно жесткий допрос в качестве свидетеля Арсения Яценюка и Арсена Авакова. Хотя, ну, чувствовалось, несмотря на такое наигранное спокойствие, чувствовалась определенная напряженность. И действительно вопросы, адвокат не играл в поддавки. Ну, собственно, мы увидели и ряд моментов, когда там противоречия в показаниях Авакова и Яценюка. Вот, судя по всему, эта линия защиты Януковича будет придерживаться и дальше. Андрію, дякую за те, що долучилися до нашого ефіру та висловили свої думки. Нагадаю, що ми спілкувалися із Андрієм Золотарьовим, політичним експертом.